Представники радикальної партії подали інформаційний запит до Департаменту охорони здоров'я області. Зараз ми перевіряємо конкретно чиновників Закарпатської облдержадміністрації, відповідно чиновників Департаменту охорони здоров'я щодо виконання ними своїх посадових обов'язків і реалізації програми «Доступні ліки» в Закарпатті. У департаменті не відмовили. Готують офіційну відповідь. А тим часом журналістам розповідають. Кілька місяців поспіль Закарпатська область була у аутсайдерах з виконання програми «Доступні ліки». На це були суб'єктивні та об'єктивні причини, кажуть у департаменті охорони здоров'я. Однак протягом останніх місяців ситуація значно покращилась. По великому рахунку, в нас нема жодного району і міста області, де би не було аптечних закладів, які би працювали. Та є райони, де програма не виконується. Зокрема, це Мукачево, Берегово та Виноградів. Я думаю, що тут якраз оці соціальні моменти і аспекти, вони, напевно, все ж таки домінують. От дивіться, місто Мукачево на сьогоднішній день реалізує державну програму найбільш пасивно. Ця державна програма соціально направлена, от, напевно, в цьому таке щось дійсно раціональне є. Якщо говорити конкретно про реалізацію програми «Доступні ліки», то медики кажуть, проект соціальний. В області вже використано 3 мільйони гривень на відшкодування коштів. В загальному, кажуть, очікують отримати 16 мільйонів. Наразі вже виписано 100 тисяч рецептів, якими скористалися 55 тисяч пацієнтів.